Доброго ранку усім, хто тільки долучився до нас, а також тим, хто вже давно з нами з самої 7-ї години ранку. Я згадала своє дитинство, як я о 7-й годині ранку мала виходити з дому, щоб потрапити до школи. До школи я абсолютно не хотіла вранці ходити, мені хотілося завжди, щоб це було пізніше. А потім я ніяк не могла визначитися з вибором професії, коли вже закінчувала школу. Мені було вже все одно, скільки вставати, тільки треба було обрати, куди йти, як іти. І знаєш, Тоню, вибрати собі було самій важко. От така була ситуація. Я тобі навіть не буду перелічувати кількість тих варіантів професій, яким я хотіла бути, починаючи від ветеринара і закінчуючи Жанною Агузаровою. Так що, знаєш, підтримую тебе в цьому, що професію насправді було обрати мені дуже складно. І саме про це сьогодні ми і поспілкуємося. Грамотний підхід до вибору майбутньої професії. В цьому питанні нам краще допоможе розібратися Оксана Корпуш, психологиня Ужгородської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 20, ліцей Лідер. Доброго ранку, пані Оксано. Доброго ранку. Пані Оксано, відразу до вас питання. Наскільки вам самій було легко вибрати професію? Ви знаєте, напевно, нелегко, але обрала професію і працюю з задоволенням. І відчуваю, що саме ця професія – це моє покликання. І ваша професія якось таки націлена на те, щоб допомогти професію обрати іншим діткам також? Тому що ви працюєте в школі, і я знаю, що діти не завжди дійсно можуть визначитися, ким вони хочуть бути. І мета вашої роботи, якщо не помиляюся, власне, на це націлена. Розкажіть нам трішки про це. Профорієнтаційна робота, да, вона дійсно проводиться в школі, і це дуже актуальна тема і важлива тема, оскільки вибір майбутньої професії – це, можливо, один із важливих кроків, да, в житті сучасної молоді. Оскільки ми розуміємо, що сучасний ринок праці, він дуже розширився. Да? І деякі професії, які існували 10-15 років назад, можливо, не будуть існувати через 5 або 10 років. Тому, взагалі-то, концепція нової української школи, вона всі ці моменти враховує, тому є таке поняття, як допрофільність навчання і профільність навчання. Я можу говорити, як практичний психолог від нашого закладу, що саме система профілізації існує в нашому закладі, тому десь починаючи з 8-9 класу, учні розуміють, які саме, власне, предмети їм треба вивчати, і з 9 класу вже починається саме комплексна така профорієнтаційна робота, робота направлена на те, щоб діти свідомо обирали і свідомо робили свій вибір. Є, можливо, типові помилки, з якими я стискалася під час своєї роботи. Да? Це учні 9-10 класів, криза підліткового віку, різні нюанси вікові. Так? І діти, можливо, такі помилки характерні, коли ще не зовсім чітко орієнтується, що таке професія, що таке спеціалізація. Наприклад, професія лікар, так? А спеціалізація хірург. Тобто є така ще типова помилка у сучасної молоді, що вони орієнтуються на такий зовнішній бік професії. Приваблює саме професія актора, да? А чи є нахили, чи окремі такі задатки до цієї професії. Ми розуміємо, що така яскрава зовнішність актора, да? А за лаштунками це годинні, так? Щоденні праці, так? Це певні здібності, пов'язані ще з пізнавальною сферою людини, тобто це колосальна пам'ять, об'єм пам'яті. Тобто є такі типові помилки, коли орієнтуються, знаєте, є поняття за компанію, з друзями. От моя подружка найкраща чи друг, так, обирає саме цю професію, за компанію я так само вступаю в цей навчальний заклад. Ще які типові помилки при виборі професії – це коли вони здійснюються вибір під впливом, можливо, інколи і тиском батьків. Да, є такі сімейні якісь традиції професійні. Є такі, знаєте, створений імідж, да, коли професія популярна, а коли професія не популярна. Тому от саме і профорієнтаційна робота направлена на те, щоб все-таки сучасна молодь обирала професію за своїми здібностями, нахилами і можливостями. Ви сказали про один такий варіант, і я згадала себе. Майже усе своє дитинство я мріяла бути ветеринаром. Але при тому, коли собаці робили укол, я закривала очі. Тобто всі мої рідні розуміли, що ветеринара з мене не вийде.
Як же ж бути з підлітком, в якого то дійсно є мрія бути актором, але ніяких даних у нього для цього немає? І ви чітко бачите, так, що акторство або там ветеринарія – це не та галузь, де би ця людина могла себе знайти. Краще одразу сказати правду, як є дитині, пояснити їй, що дійсно, ну вибач, ти не створений для цієї професії, чи все-таки надихати, допомагати, підштовхувати, щоб дитина все-таки спробувала? Ну, знаєте, в цьому віці так категорично не можна, саме так, ти не варто, да, пробувати. Взагалі-то під час профорієнтаційних таких різних комплексної роботи це і заняття з елементами тренінгу, і анкетування різного типу, психодіагностики, діти знайомляться саме з типами професій. Взагалі їх 5 по типам. Відповідно, це така цікава методика, вона вже дуже давно використовується в навчальних закладах. Є типи професій відповідно до праці. Так, це людина-людина, це професії, пов'язані взаємодією між людьми, це лікарі, вчителі. Є людина-знакова система, де основним елементом праці стають формули, системи, знаки, це програмісти, IT-технології. Є професії типу людина-техніка. Тут вже йдуть такі пов'язані з апаратами, це водії, технічні професії. І є професія людина-художній образ, де елементом є образ, саме образ художній. Да? Це художники, актори, фотографи, все, що пов'язано саме з художніми моментами. Тому, коли діти орієнтуються і знають, який є саме розподіл саме професій, є така, знаєте, чудова формула, правильна формула вибору професії. Вона звучить так, значить, контекст такий: хочу, можу і треба. От в такому колі хочу, да, діти мають зрозуміти, але вони вже відчувають і розуміють, як ви сказали, є бажання. Да? От саме в цьому колі хочу є бажання, інтереси дитини. Тут ми плавно переходимо до кола «можу». А що саме ця дитина конкретно може зробити, які вона має здібності, якими знаннями, навиками володіє, чи є в неї чи ці інші там досягнення по певному там предмету, знання. Да, ці. І треба – це, звичайно, орієнтація на сучасний ринок праці. Чи важлива ця професія в сьогоденні, чи актуальна вона на даний момент? Тобто ви самі їх виводите до правильної відповіді? Так. А як саме ви це робите, які методи застосовувати? Як проходить ця робота зі школярами? Перше – це профорієнтаційні різні методики. Діагностуємо здібності і нахили. На базі нашої школи існує вже не перший рік профільне навчання. І тому учні 9 класу, вони проходять такий тест Вандерлейка, який дає можливість нам встановити саме, який інтелект на даний момент більш сформований і більш притаманний цій особистості. Вербальний інтелект чи невербальний? Вербальний інтелект – це всі гуманітарні науки, да? А невербальний інтелект – це природничі, математичні, грубо кажучи. І от уже тоді ми розуміємо, що якщо в 9 класі на базі школи зроблена ця діагностика, і дитина розуміє, що в неї привилює невербальний інтелект, це точні науки, і вона відчуває потребу вчити саме ці науки і бачить себе саме в профіль навчання. Тоді все зійшлося? Так, все зійшлося. Ну, не все зійшлося. Буває таке навіть, коли обирають, да, певний профіль навчання, а під час навчання під впливом різних факторів змінюють свою думку. Тобто в цьому віці саме зацікавленість з різних боків, да, лунає. А це у вас є якісь окремі предмети, на яких ви проходите це тестування з дітьми? Чи ви це робите якось в кінці навчального року? Ні. Яким чином це проходить? Взагалі-то воно тестування саме проводиться, ну, згідно там мого річного плану, я не буду всі нормативи, які там у нас у психологів, да? Це є виховні заходи, так? Є виховні години. Так само на базі школи є години психолога, де діти спілкуються, я спілкуюся з дітьми.
Тому це так відбувається, і діти з очікуванням чекають цього, і радістю проходять ці діагностики. Наостанок нашої бесіди порада від вас, як же ж поводити себе в цій ситуації батькам? Як не втрутитися, але в той же час правильно направити своє чадо на вибір потрібної професії? Яку позицію займають тут батьки? Тут позицію батьки найважливішу, можливо, оскільки вони безпосередньо мають такий вплив, да, авторитет на свою дитину, і, чесно кажучи, з практики бачу, що саме батьки в більшості впливають на вибір професії. Ну, а кому ж за це навчання платити? От. І тому я би рекомендувала, напевно, батькам все ж таки звертати увагу на саме бажання, інтереси, зацікавлення своєї дитини. Якщо вони ще співпадають з здібностями і можливостями, то, наприклад, прислухатися, да, до спеціалістів, не бути категоричними. Да, не бути категоричними, оскільки, ну, майбутнє починається кожної дитини сьогодні і тут, і тепер. Тому рекомендувала би батькам все ж таки орієнтуватися і на ці моменти. Тож, прислухаємося до порад психологів та фахівців. У нас у студії була психологиня Ужгородської школи 1-3 ступеня номер 20. Дуже дякуємо вам за розмову, за таке профорієнтування для батьків та дітей.